123 удари під вогнем противника, 21 населений пункт. Гатять росіяни з артилерії, запускають безпілотники і б'ють ракетами. Напередодні внаслідок обстрілу загинули 5 людей. Це мешканці багатоповерхівки, в яку влучив ворожий снаряд. Нині пошуково-рятувальні роботи вже завершено. Зараз надзвичайники розбирають аварійні конструкції. Усі подробиці в наступному сюжеті. Другу добу пострілу Запоріжжя ліквідовують наслідки ракетного удару по багатоповерхівці. Нині на місці обстрілу працюють комунальники та рятувальники, прибирають сміття, розбирають завали та аварійні конструкції. Пошуково-рятувальні роботи вже завершені. Вони тривали понад 20 годин. Складнощів додавали постійні повітряні тривоги, кажуть надзвичайники. Для збереження життя і здоров'я особового складу ми були змушені на деякі моменти призупинятися і відводити, особливо коли була загроза балістики. По цій багатоповерхівці окупанти вдарили минулої ночі. Російська ракета забрала життя 5 людей. Наймолодшій дівчинці було 20 років, це молоде подружжя, я думаю, всі читали, 20 і 23 років. Загинули вони тільки рік тому, вони одружилися, це наймолодші. Ще 5 мешканців будинку отримали поранення. Поранені є? Де? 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 Це перші хвилини порятунку людей із будинку. Люди кажуть, минулої ночі у будинку вже мало хто спав, бо все місто здригалося від вибухів. Деякі мешканці ховалися у коридорах. Я думаю, це нас і спасло. Тому що мебель літала по всій квартирі. І тяжова мебель літала. Раздався взрив, одразу все полетіло, окна, балкон, страшна пиль. Ну, шок, звісно. Ми вибіжали в коридор, це добре, хоч в коридор ми вибіжали, успіли. Ворожа С-300 зруйнувала у будинку перекриття з 3 по 5 поверх. У 2 під'їздах зруйновано з 10 квартир. На 5 поверсі, там, де страшні завали. Я туди піднімалася, і там нема ні підлоги, ні стін, ну нічого нема. Там ковш заїжджає і повністю все вигрібає. Марина каже, на щастя, тієї ночі в квартирі нікого не було. Втім, де тепер мешкатиме, не уявляє. Є друзі. Далі буде видно. Ще зараз, знаєте, в голову нічого не приходить, ніяких таких думок. Це просто переварити все неможливо. Дуже шкода людей. На місці удару із мешканцями будинку працювали психологи та соцпрацівники. В наметах роз'яснювали, як і де можна отримати допомогу, аби людям було де зігрітися. Муніципальні автобуси перетворили на невеличкі пункти незламності. У нас тут можна зігрітись. Перша психологічна допомога, перша медична допомога. Людина, яка постраждала, може прийти комплексно це отримати. Намети, де можна було випити гарячого чаю та зарядити телефон, розгорнули і волонтери. Роздавали теплі речі, плівку та ОСБ-листи, щоб затулити вибиті вікна. Зараз ми разом з комунальниками, як можемо, відновлюємо те, що було після прильоту. Забиваємо вікна, виносимо сміття, де, виходить, там ремонтуємо вікна, вставляємо самі вікна, якщо вони повлікали. Нині у будинку жодних комунікацій. Втім, не всі мешканці залишили свої квартири. Ті, хто виїхав із напівзруйнованої багатоповерхівки, тимчасово розселилися у рідних та друзів. Міською владою вже буде надана допомога, матеріальна саме допомога, в тому числі і на оплату на проживання. Зруйнована багатоповерхівка, кажуть краєзнавці, була зведена на місці будинку, знищеного під час Другої світової. Я бачу, ну, якийсь символ можна побачити в тому, да? Тоді тут нацисти тодішні руйнували, а зараз оті люди, які кажуть там у себе, можемо повторити, ну що ж, в лапках вони повторили, на жаль, і показують свою сутність. За фактом обстрілу Запоріжжя відкрито кримінальне провадження. Цієї ночі по місту було завдано 6 ракетних ударів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».